Одеся, громада Пресвітна. Лише та частинка населення Михайлівки, де Гранів привів свою підтримку, тому що вони вже декілька тижнів накручували населення, дуже краснопільською громадою залякували людей курниками, те, що нічого, що в нас все погано, тобто говорили неправдиву інформацію. І якусь частину населення вони зламали, переконали, і самі ці представники сьогодні були, сьогодні не було всього села. З позиції як сільського голови дуже хотілося б, щоб населення прийняло гарне рішення. І ми, неважливо, де центр, ми були б великою, всі разом, спроможною громадою, без амбіцій. І не то, що я маю бути головою, чи Буднюк, але завтра будуть, наприклад, ті вибори, хто там буде головою, як люди скажуть. Але в перспективі це була б сильна велика громада. Гранів, Краснопілка, Михайлівка. І майбутнє було б тут, на цьому кущі. Якщо люди це зрозуміють, виграють люди до цього вибору. Не голови, а люди. Сьогодні є амбіції і є неправдива інформація.